Вітаю вас! Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Придністров'я в суботу відвідала російська делегація на чолі з міністром оборони Росії генералом армії Сергієм Шойгу. Зустріч із президентом Вадимом Красносельським проходила в історичному пам'ятному місці нашої республіки в Бендерській фортеці. В ході діалогу обговорили практичні питання служби оперативної групи російських військ у Придністров'ї. Ще одна тема – утилізація боєприпасів на складі в селі Колбасна. Йшлося про снаряди зі строком зберігання. Крім сьогоднішніх реалій, президент Придністров'я і міністр оборони Росії багато говорили про історію, зокрема про Яйсько-Кишинівську операцію і повне звільнення Придністров'я від фашизму. Сергій Шойгу розповів історію про нашого земляка, розвідника Антона Григоровича Чичика і його подвиги під час Великої Вітчизняної війни. Міністр оборони передав документи і матеріали про бойовий шлях сержанта Чичика президенту Вадиму Красносельському. Родився в селі Карагаш. Народився в селі Карагаш Молдавської РСР, нині це територія Придністров'я. Багато нагород в нього, але три нагороди не були вручені. Я передаю вам нагородне посвідчення. Якщо ви знайдете родичів, а нам хотілося б, щоб ви їх знайшли, то передамо і ордени. Згідно із законом, ордени можна вручати тільки родичам. На фронт Антон Чичик пішов в 43-му році 20-річним юнаком, а в 44-му у Литві його загін потрапив у засідку. Без бою радянські солдати не здалися. Наш земляк прикривав відхід товаришів. Для нього цей бій став останнім. У березні 45-го Антона Григоровича нагородили орденом слави першого ступеня посмертно. Героя пам'ятають і не забувають в Карагаші. На його честь назвали вулицю. На меморіалі бойової слави місцеві жителі за свій рахунок встановили меморіальну плиту. Дуже товариський був, дуже сміливий. Ось це було в нього. Не кожен міг такі вчинки робити, як він. Його сміливість проявилась навіть під час Великої Вітчизняної. Марія Михайлівна Чичик – дружина двоюрідного брата Антона Григоровича. Зараз їй 93 роки. Їй або комусь з інших родичів героя особисто в руки і вручать високі нагороди сержанта Червоної армії Антона Григоровича Чичика. Він – повний кавалер Ордена Слави. Жодної нагороди особисто не отримав. З кожним роком все менше ветеранів Великої Вітчизняної залишається у наших святкових лавах. Лише троє учасників Яйсько-Кишинівської операції в Кам'янському районі зустріли її ювілей. Своїми спогадами з нами поділився житель села Янтарне Іван Січинський. Іван Січинський на фронт пішов у квітні 44-го. Потрапив до 122-го артполку у складі 41-ї дивізії. Розповідає, що бойове хрещення пройшов помічником навідника артилерійської гармати. Вже через місяць на слух міг легко відрізнити тип снаряда. Тоді до початку Яйсько-Кишинівської операції залишалося 3 місяці. Особливо запам'ятався йому перший бій. В Авдіївці. Ми там стояли в обороні, дивізія розбита. Та поповнення давали нами. О, та там, отуди почали. 76-мм пушка була. Такий своло. Тепер я не підняв би той снаряд, такий тяжкий. Да. І різні снаряди, і фугасні, осколочні, шартнельні. Така глушило сильно, такий треск з орудії. Стратегічна наступальна Яйсько-Кишинівська операція військ 2-го і 3-го українських фронтів почалася 20 серпня 44-го року. Вона увійшла в число 10 найважливіших під час Великої Вітчизняної війни. 7-ма за рахунком і найбільш успішна. Всього 9 днів знадобилося, щоб розгромити потужне угрупування німецьких військ, згадує ветеран. Дали артподготовку з любого оружя. Заглушили там тих німців і пішли в наступлення. Як фуганули їх, то вони не знали вже, як тікати. Нам дали підкріплення «Катюшу», 16 снарядів на рейках. Шофер сидить у кабіні, нажав на кнопку, і снаряди по рейках. Не по стволу, а по рейках. От помогли нам «Катюша». Да.
Після завершення Яйсько-Кишинівської операції Іван Січинський був переведений до 89-го гвардійського стрілецького полку і став кулеметником. З боями пройшов Румунію, Болгарію, Єгославію, Угорщину. Був поранений. Серед нагород – медалі за взяття Будапешта і Відня. Перемогу зустрів у Австрії. Дуже страшна була війна ця. Такого врага ніхто не хотів побідити, його ніхто не міг побідити. Аж наші побідили. Ну і дали їм. І позбувся того Берліна, той Гітлер, і позбувся всього. Хоч лягло наших, немало. 1 травня ветеран Великої Вітчизняної відзначить 97-річчя. Дуже хочеться побажати йому міцного здоров'я, щоб навесні, у день 75-річчя перемоги, вистачило сили у рідному селі біля меморіалу загиблим воїнам підняти прапор у пам'ять покоління солдат-героїв, яке подарувало нам це велике свято. До головного свята республіки залишився лише тиждень. В цей день тереспольчани та гості столиці зможуть подивитися на виставки, відвідати національні подвір'я та концерти і побувати на найвидовищному заході – військовому параді, до якого, до речі, наші військові готувалися не один місяць. Сьогодні вперше свої набуті навички продемонстрували на площі Суворова. Здравствуйте, товариші курсанти! Парадний марш, військове вітання – все повинно бути ідеальним. Виправити недоліки часу майже не залишається. Хоча це поки ще не генеральна репетиція параду, однак від учасників вимагають максимальної точності. Є у нас ще неділя часу, будемо продовжувати. Є ще тиждень часу, будемо продовжувати відточувати свою майстерність. Адже розуміємо, що це імідж республіки, і ми показуємо свої збройні сили. Думаю, що 2 вересня, в День республіки, будемо виглядати на гідному рівні. У строю Міністерства внутрішніх справ, оборони та юстиції – козаки і курсанти Суворовського училища. Загалом усі силові відомства Придністров'я, а це 20 парадних розрахунків і більше 1200 чоловік. Вперше в ньому візьмуть участь співробітники головного управління з надзвичайних ситуацій. Готують нову програму і військовослужбовці роти почесної варти. Став трохи спокійнішим, адже це вже мій 4-й парад, але все одно хвилювання є, тому що людей дуже багато. На репетиції було важкувато, тому що багато нових хлопців, які прибули в наші лави, їм допомагали, багато чому треба було їх навчити. Технічний огляд пройшов успішно. До Дня Республіки військові розрахунки готові. Залишилося відточити деталі. Генеральна репетиція пройде 30 серпня. Про підготовку до Дня Республіки йшлося сьогодні і на традиційній селекторній нараді президента з лавами держадміністрації. Вадим Красносельський зосередив увагу на благоустрої населених пунктів, зазначивши, що тут є недоробки. Наприклад, не скошена трава, в тому числі й на столичних вулицях. Президент нагадав також, що роботи на низці об'єктів майбутнього Катеринівського парку повинні бути завершені до 2 вересня. А відкриття фонтанного комплексу в День Республіки в центр столиці рекомендував провести в день, щоб всі бажаючі змогли стати свідками цієї надзвичайної події. Загалом, наголосив глава держави, святкові заходи мають бути організовані і проведені по всій республіці на високому рівні. Нагадав президент, що 3 вересня у всіх школах республіки пройдуть лінійки, присвячені Дню знань. Низка середніх загальноосвітніх закладів відкриється в оновлених будівлях. Вадим Красносельський підкреслив, що в перспективі будівельні та ремонтні роботи в рамках програми капітальних вкладень будуть продовжені і на інших об'єктах освіти. Республіка готується до святкування чергової річниці утворення. Наведемо порядок разом. Під таким гаслом тисячі придністровців днями вийшли на республіканський суботник. Співробітники органів держвлади та управління, працівники підприємств та установ, колективи навчальних закладів та громадських організацій, а також мешканці приватного сектора по всьому Придністров'ю впорядковували громадські місця, парки, сквери, дитячі майданчики, меморіали, а також узбережжя Дністра. Ще кращим намагались зробити своє місто і жителі Дубосар, переможця республіканського конкурсу «Найчистіше і найзеленіше місто». За цим титулом, перш за все, праця комунальників, але допомоги їм зайвої не буде. По ЖКХ з утра до вечора працюють, а підприємствам потрібно допомагати. По ЖКХ з ранку до вечора працюють. Підприємствам потрібно допомагати. Це необхідно, може, не так рідко, як ми робимо. Можливо, раз на квартал. Учасники суботника вважають, упорядковувати свої населені пункти треба не тільки напередодні свят. Генеральне прибирання пройшло, чисті сквери, двори сигналять білими бордюрами, до Дня Республіки готові.
Напередодні своє головне державне свято відзначила Україна. Приєдналися до урочистостей і українські громади Придністров'я. Творчим фестивалем «Таланти придністровської землі. Тобі даруємо Україну» в столичному парку «Перемога» відсвяткували День Незалежності. Український народ – дуже цікавий народ, красивий народ, красиво співає. О, що. І їхні пісні везде, по всьому світі є. Ось і в Придністрові День Незалежності своєї батьківщини етнічні українці відзначають запальними танцями та щирими піснями. Для концерту у столиці колективи з різних куточків Придністров'я підготували свої кращі номери. Декілька піснів є і такі і веселі, і не дуже. Ну, пісень 7, може 8. Причому вітають країну-сусідку не тільки самі етнічні українці, а й представники майже усіх національностей, які проживають у нашій республіці. Вийшло ось таке інтернаціональне свято. Назва «Таланти придністровської землі. Тобі даруємо Україну» свідчить про те, що у нас не тільки українці співають, танцюють, вітають нашу маленьку Україну зі святом, а представники різних національностей. Тому у нас сьогодні і молдавські колективи будуть, і російські, і польські. У нас таке інтернаціональне свято. Творчий фестиваль «До Дня Незалежності України. Таланти придністровської землі. Тобі даруємо Україну» для Придністров'я став вже традиційним. Адже республіка стала другою батьківщиною майже для третини нашого населення – етнічних українців, які стали придністровцями. Чесно кажучи, коли тільки переїхали сюди, я відчувала себе трошки нещасною, тому що рідної мови не було чути нігде. Прийшла працювати в російську школу, там були різні національності наших викладачів, але всі ми спілкувалися тільки російською мовою. І коли в 92-му році був прийнятий закон про три державних мови, я відчула себе на сьомому небі. Нарешті можна проявити свої здібності, розмовляти своєю мовою, співати рідні пісні, спілкуватися з усіма земляками. Я українка по національності, то, звичайно, радість, побажання миру всім людям і на Україні, і у нас, і щоб всі жили в мирі, в злагоді, весело на серці. Тут приїхали таке піднесений настрій, радісно, хочеться співати, танцювати. Я рада бути у вас на святі, рада вам побажати всім доброго здоров'я, щастя, розвитку вашої культури і щоб на нашій землі завжди був мир. На Придністровській землі шанують традиції та культуру українського народу. В республіці працюють українські громади, функціонують навчальні заклади з українською мовою навчання. Щорічно проводяться безліч пісенних фестивалів та творчих конкурсів. Українці Придністров'я вважають, що саме так їм вдається зберегти та передати традиції та звичаї їхніх предків. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!